Звернулася до Верховного суду за поновленням своїх прав. Жінку, що проходила службу в армії за контрактом, звільнили з роботи. Ліцей, в якому вона працювала, реорганізували. Відтак її місце не збереглося. Історію продовжить Ігор Стрельцов. Менший син Галини, чотирикласник Гліб, розглядає з бабусею мамині подяки та грамоти. Їх жінка отримала за час військової служби. В армії Галина з 2016-го. Її старший син Данило, студент Полтавської медичної академії, розповідає, як мама пішла на службу. Коли була Революція Гідності, ми всією родиною дуже спостерігали, чесно кажучи, дуже-дуже переживали. І, можливо, знаєте, у кожного в нашій країні було підняття такого патріотичного духу. Можливо, це також посприяло її вибору. Після настання тяжкого періоду в нашій країні, мені здається, що вона зрозуміла, що якось може допомогти. Вона поступила до полігону спочатку. Вже тоді почалося переживання, тому що це такий так, крок доволі весомий. Вона там перебувала одна, без сім'ї. Це фото Галини Степаненко в навчальному центрі на чергуванні. Учебки вчили стріляти, а вони ж в наряди ходять. Ще ж і в наряди вони ходять, так їм дають і бронежилети одягають. Я її взагалі відговорювала. Я боялася, що ж її в АТО ж їх посилали в АТО, і все ж таке, все ж був ризик. До армії жінка працювала в ліцеї близько 8 років. В ліцеї я прийшла працювати на посаду бухгалтера по зарплаті. Потім я була переведена десь через півроку на посаду головного бухгалтера. І до 2016 року, до лютого місяця, поки я не призвалася служити в Збройні Сили України, я була на посаді головного бухгалтера. А потім почалися об'єднання училища, це було 2019 рік. І я дізналася вже потім, що мене звільнили. Приїхала, забрала трудову книжку, вручили мені наказ, цей копію наказу про моє звільнення. Галина Таращенко – її колишня колежанка. Вона давним-давно, 5 років у неї військової служби, ідеальний бухгалтер. Завжди во всіх питаннях могла допомогти, підказати. К ній многі обращались в якихось фінансових питаннях. За час служби у 58-й бригаді Галина служила в районі міста Торецьк Донецької області. Звільнилася 3 тижні тому. Нині вона безробітна, шукає роботу в Києві та намагається довести у суді незаконність свого звільнення. У першій інстанції дійшли такого рішення. Позовні вимоги Степаненка Галини Миколаївни були задоволені повністю, визнана незаконним і скасовано наказ про її звільнення, поновлена вона на роботі і стягнуті всі виплати за час вимушеного прогулу. Кошти за вимушений прогул та витрати на адвоката склали понад 73 тисячі гривень. Заклад же, до якого разом з викладачами та студентами приєднали ліцей, де працювала Галина Степаненка, подав апеляцію. Галина Миколаївна в своєму первинному позові просила її поновити на тій посаді, на яку вона не займала. Вона не перебувала з нашим навчальним закладом в трудових відносинах. Вона була і є головним бухгалтером ДПТ НЗ «Конотопський професійний ліцей». Тобто це є дві різних юридичних особи. Наскільки розумію, ліцей вже 2 роки як не існує, а ваш навчальний заклад є правонаступником. Так, так, ну інститут правонаступства це заключається в тому, що сказати, що не існує, можна тільки тоді, коли у державному реєстрі буде відповідна запис про ліквідацію. Сумський апеляційний суд погодився з незаконністю звільнення, але скасував виплати та поновлення на роботі. На момент розгляду справи, ухвалення рішення в єдиному державному реєстрі Конотопський професійний ліцей перебував в процесі припинення діяльності, а отже юридична особа не була ліквідована. Таким чином, відповідно до вимог цивільного кодексу, не відбулося перехід прав і обов'язків від Конотопського професійного ліцею до Конотопського вищого професійного училища. І відповідно у суду першої інстанції не було жодних правових підстав поновлювати особу до Конотопського вищого професійного училища. Представник Галини Степаненко у Верховному суді Юрій Кондратенко говорить, що постанова апеляційного суду формальна і не має практичного значення. Відповідності до кодексу закону про працю та інших законодавчих актів, вона має право на збереження як місця роботи під час проходження служби за контрактом в особливий період, а також вона має право на відповідні виплати. Рішення суду, яким визнано
незаконний наказ про звільнення не буде мати практичного значення, оскільки воно є тільки на папері, але практично людина позбавлена всіх гарантій. Сьогодні Галині Степаненко прийшла ухвала Верховного суду. Її справу взяли до розгляду. Ігор Стільцов, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Більше в ситуації розбиралась Інна Зябченко. Інна, тобі слово. Дякую, Катю. Вітаю глядачів. Сьогодні головне. У гостьовій студії насправді продовжимо тему трудових відносин. Сьогодні телефоном спілкувалися з Вікторією Чортенко, начальницею відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці у Сумській області. Спитали у неї, зокрема, про таке. Наскільки часто звертаються сьогодні до управління Держпраці за фактом звільнення і про яку динаміку таких звернень можна говорити? Які дії відбуваються з боку управління після звернення звільненого працівника? І чим у більшості випадків завершуються такі ситуації? Послухаємо відповіді разом. В межах закону про звернення громадян, наприклад, до управління Держпраці у Сумській області в 2019 році щодо питання звільнення працівників надійшло 49 звернень. При цьому вже в 2020 році їх було 80. За не менше ніж 3 місяці 2021 року вже 16. Карантинні саме обмеження, вони найбільше вплинули на питання порушені роботодавцями в частині звільнення працівників. Оскільки на такі сектори економіки, діяльність яких потрапила під заборону під час карантину, це готельно-ресторанний бізнес, там роздрібна торгівля, вони більш за все постраждали і працівники цих сфер. Динаміка, вона, враховуючи оці карантинні обмеження, вона десь, мабуть, пов'язана, оскільки досить багато підприємств певних сфер, вони закриваються, то роботодавцям нема за що отримати працівників, звичайно, в багатьох випадках трудове законодавство ними порушується. Звернення громадян, воно є підставою для проведення позапланового заходу державного контролю. Після отримання погодження Державної служби України з питань праці, оскільки це вимога закону України про основні засади державного нагляду і контролю, інспектором праці в межах питань, які порушує заявник в своєму зверненні, проводиться саме позапланова перевірка. В разі встановлення порушень законодавства про працю під час заходу контролю роботодавцю вноситься припис щодо усунення виявлених порушень. І на винну посадову особу суб'єкта господарювання складається протокол про адміністративне правопорушення інспектором праці, але він розглядається виключно в судовому порядку. І роботодавця в частині усунення порушень в обов'язковому порядку вони відслідковуються. І в разі невиконання законних вимог інспектора праці посадова особа, тобто сам роботодавця, притягується до адміністративної відповідальності з накладенням штрафної санкції, а сам суб'єкт господарювання відповідно до кодексу про законів про працю України притягується до фінансової відповідальності. Сам працівник в першу чергу повинен слідкувати за тим, щоб не порушувались його трудові права, тобто має бути трохи обізнаним, слідкувати за внесенням записів до своєї трудової книжки, мати на увазі, що з кожним записом, що вноситься до трудової книжки, роботодавець повинен ознайомлювати працівника в обов'язковому порядку під підпис. Існують декілька способів захисту своїх трудових прав. Це звернення до комісії по трудовим спорам, це звернення до профспілки, або ж до нас, до територіального органу Держпраці, або до суду. Також, за інформацією Вікторії Чортенко, штрафна санкція для роботодавця за невиконання припису стосовно звільнення працівника може становити від 6 до 180 тисяч гривень. Що стосується адміністративної відповідальності, то тут штраф сплачує конкретна посадова особа, яка винна у порушенні трудового законодавства. У випадку встановлення цієї провини штраф може складати від 510 до 17 тисяч гривень.